Основні події четверга, 23 вересня, вже зібрані та готові до вашої уваги. В ефірі «Харківські Ізвєстія» у студії Євгенія Кутнова. Мої вітання, ми починаємо. Обов'язкового носіння масок у транспорті та громадських місцях вимагає жовтий рівень епіднебезпеки. Він встановлений у Харкові, як і по всій Україні. Школи та дитячі садочки поки працюють у звичайному режимі, чого не сказати про заклади культури. Авіаційні ангари для технічного обслуговування і фарбування літаків планують побудувати в аеропорту Харків. Як зазначив керівник міста, це дуже важливо з точки зору залучення інвестицій. А інвестори запевняють, що в результаті Харків отримає близько 1500 робочих місць. Харківські теплові мережі впроваджують сучасну систему диспетчеризації, завдяки якій теплопостачання міста відображатиметься у режимі реального часу. Технічне переоснащення торкнеться 25 ключових теплових магістральних камер системи централізованого теплопостачання. В Україні від сьогодні жовта зона епіднебезпеки. У Міністерстві охорони здоров'я пропонують започаткувати обов'язкове щеплення проти COVID-19 для освітян та чиновників, а бізнесу, аби працювати, вакцинацію 80% працівників. Про все детальніше далі. Від 23 вересня вся країна знаходиться тепер у жовтій зоні епіднебезпеки. А це означає, що знову діятимуть обмеження, щоправда, не такі суворі, як під час помаранчевої та червоної. Натомість вони є і обов'язкові до виконання. Зокрема, це стосується дотримання дистанції та кількості місць у громадських закладах. В нових реаліях владники пропонують і певні умови для роботи підприємців. Ми пропонуємо бізнесу два варіанти роботи. Перший – це працювати без додаткових обмежень, але для цього 80% персоналу та всі відвідувачі мають бути вакциновані. Бізнес має самостійно перевіряти наявність ковід-сертифікатів. І другий варіант – працювати з усіма додатковими обмеженнями по жовтій зоні і не перевіряти відповідні документи про вакцинацію. Вибір залишається за підприємцями, ми впевнені в їхній відповідальній позиції. Денис Шмигаль також зазначив, що через стрімкі темпи розповсюдження коронавірусу, можливо, що деякі регіони можуть перейти вже і в червону зону. Тоді бізнес зможе працювати, якщо всі працівники та всі відвідувачі пройдуть повний курс вакцинації, тобто матимуть зелені ковід-сертифікати. Ще одна вимога для роботи закладів освіти, аби вони також працювали, не переходячи на дистанційне навчання. Це 80% вакцинованих співробітників з обов'язковим наданням документів. Жовтого ковід-сертифікату, який підтверджує щеплення однією дозою, зеленого ковід-сертифікату, який підтверджує повний курс, міжнародного свідоцтва про вакцинацію, довідки за формою 063, яке видається лікарем, який проводив щеплення. Що важливо, якщо в закладі освіти менше 80% працівників, які мають один з перелічених документів, то навчання в такому закладі освіти має продовжуватись з використанням технологій дистанційного навчання. Навчальний процес буде продовжено. Там, де вчителі не встигли вакцинуватись, навчання буде відбуватись дистанційно. Садочки працюють, спеціальні заклади освіти працюють. Молодші класи з 1 по 4 навчаються очно. І ще одна ініціатива Мінохорони здоров'я – започаткувати обов'язкові профілактичні щеплення проти COVID-19 для робітників певних професій. Визначення такого переліку відноситься до повноваження МОЗ. Зокрема, для працівників закладів освіти, працівників міністерств та інших центральних органів виконавчої влади та їх структурних підрозділів, а також місцевих державних адміністрацій. Такий підхід вже передбачено чинним законодавством. Зокрема, статтею 12 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб передбачено, що працівники окремих професій, виробництв та організацій, діяльність яких може призвести до зараження цих працівників та або поширення ними інфекційних хвороб, підлягають обов'язковим профілактичним щепленням проти відповідних інфекційних хвороб. До того ж, зазначив Віктор Ляшко, що законність цього положення національного законодавства про обов'язкову вакцинацію цьогоріч у квітні була підтверджена і Європейським судом із прав людини. Анжела Сушко, Євген Кличко, Харківські Ізвєстія. Отже, від сьогодні і у Харкові встановлений жовтий рівень епіднебезпеки. Що це означає? Чи готові міські лікарні до прийому хворих? Про все дізнавалися і готові розповісти наші кореспонденти.
Обов'язкове носіння масок у транспорті та громадських місцях, а бажано і рукавичок, вимагає жовтий рівень епіднебезпеки. Він встановлений у Харкові, як і по всій Україні. Школи та дитячі садочки працюють у звичайному режимі. Відбувається вимірювання температури. Більше 80% вчителів пройшли вакцинацію. У профільному департаменті міськради закликають людей вакцинуватися і цьому питанню приділяють особливу увагу. Ми сьогодні приділяємо велику увагу, щоб усі медичні працівники були провакциновані з тих, хто не перехворів, і з тих, хто не має імунітету придбаного. Маються на увазі ті медичні працівники, лікарі, медсестри, молодший персонал, які системно працюють і працювали в ковідних закладах. Стосовно шкіл, дошкільних закладів, то ви знаєте, що є умова, що 80% вчителів і всіх працівників навчальних закладів і дошкільних закладів були провакциновані. Я хочу сказати, що наші пункти вакцинації прийняли всіх бажаючих вчителів і працівників навчальних закладів. Кінотеатри, театри, фітнес-центри працюють, проте із наповненістю наполовину. Ковідних хворих наразі приймають 3 лікарні. Вони розраховані на 770 ліжок. Поки що нам досить, поки що в нас є вільні ліжка. Вони на 90% деякі палати і на 100% забезпечені поточним киснем. Ми вирішили питання кисневого забезпечення, ми встановили за літній період 3 кисневих ємності. Ми очікуємо ще одну кисневу ємність у 25-й лікарні. Ми для цього там вже все зробили, і фундамент, і під'їзди до цього фундаменту, щоб можна було працювати. Яна Біляєва, Євгенія Кутнова, Євген Клочко, Харківські звісті. А тим часом в Україні посилять відповідальність за підробку медичних документів, зокрема ковід-сертифікатів. Останнім часом все частішими стають повідомлення про торгівлю міжнародними свідоцтвами про вакцинацію або довідками про профілактичні щеплення чи тестування на коронавірус. Все це тепер хочуть, щоб підлягало не адміністративній, а кримінальній відповідальності. Направити до Верховної Ради законопроект про внесення змін до Кримінального кодексу щодо відповідальності за підробку документів, що стосуються щеплень. Підробив такі документи, штраф від 170 тисяч або строк до 3 років. Штрафи в 1000 гривень та обмеження волі до 2 років буде передбачено як для людей, які свідомо використовують підроблені документи, так і для лікарів, які свідомо вносять неправдиву інформацію про щеплення. Такі безвідповідальні дії – це загроза для всього суспільства, і ми будемо реагувати відповідним чином. Сподіваємося, що парламент підтримає цю відповідальну перед суспільством ініціативу. Якщо українці вакцинуються до нового року, то навесні в країні не доведеться вводити карантинні обмеження, заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Жителям України слід перш за все вакцинуватися проти коронавірусу. Коли в країні буде спостерігатися позитивна динаміка імунізації, тоді про карантин не йтиметься, зазначив глава МОЗ Віктор Ляшко. Він додав, що на сьогодні є більше 10 мільйонів доз вакцини, а 17 мільйонів, як мінімум, каже, законтрактовано. Ляшко підкреслив, що якщо Україні пройдуть щеплення до нового року, то навесні можемо спокійно жити без карантинних обмежень. Він привів у приклад західні країни, де завдяки активній імунізації населення не має проблем з карантином. Комунальні підприємства Харкова активно готуються до роботи у зимовий період. Снігові замети, ожеледиця, сміття – все це потрібно буде вчасно прибирати з вулиць міста. Яка ситуація наразі у КП «Харківводоканал», «Харківблагоустрій»? Дивіться далі. В рамках підготовки до осінньо-зимового періоду комунальне підприємство «Харківблагоустрій» підготувало достатню кількість піщано-сольової суміші, говорить головний механік підприємства. Солі – близько 500 тонн, піску – 6,5 кубометрів. Цих запасів вистачить на всю зиму, говорять комунальники. Достатньо і снігоприбиральних машин і спецтехніки. Для забезпечення виконання робіт в зимовий час у нас буде задіяно 31 одиниця тракторної техніки з навісним обладнанням відвал та щітка. Також 165 одиниць малої механізації та ручний інвентар. Це такі як лопати, лідоруби. Техніка у нас до виконання робіт готова, технічно справна.
Всі ці потрібні під час зимового періоду комбайни та трактори ретельно оглядаються, ремонтуються. Увага приділяється кожній дрібниці. Смотрите, вот меняем щетки запасные, кассеты вот эти вот, которые очищают снег, мы всегда их меняем, смазываем внутреннюю часть, подшипники меняем. Если вдруг где-то трещины по механической части, сварка идет, колеса меняем, отвалы рихтуем, если делают, там замена болтов, резины замена происходит. Ну, естественно, покраска, чтобы они были у нас свежие, чистенькие, хорошие. Закончили зиму, с апреля, с конца апреля, начало мая, начинается потихоньку переборка, все это ремонт, чтобы уже максимум к августу месяцу у нас было все к зиме готовое. Харків благоустрій обслуговує 7 адміністративних районів міста: індустріальний, київський, московський, новобаварський, немишлянський, основ'янський, шевченківський. Це 5,5 тисяч багатоповерхівок. Красу і порядок тут наводять 1,5 тисячі працівників, а прибирати їм треба майже 4 мільйона квадратних метрів території. А якщо ожалить, посипати доведеться близько 3 мільйонів квадратних метрів, розповідають на підприємстві. І зазначають, що на сьогоднішній день і люди, і техніка готові до роботи у осінньо-зимовий період. Яна Біляєва, Олег Синицький, Харківські звісті. Вперше за багато років у Харкові настільки масштабно готуються до опалювального сезону. Особлива увага приділяється системі теплопостачання і модернізації. Наразі на підприємстві впроваджено сучасну систему диспетчеризації в режимі онлайн. Як це і для чого такі нововведення – у нашому наступному сюжеті. Ось вони – сучасні реалії – диспетчерські управління систем СКАДА. Коли тепловики в режимі реального часу зможуть відслідковувати все, що відбувається в системі теплозабезпечення міста. І не просто бачити, а й оперативно діяти, аби локалізувати аварійну ситуацію і здійснити перемикання в мережах. Виконуючий обов'язки мера Харкова вважає це проривом в оснащенні одного з найважливіших для Харкова комунального підприємства. Это безопасность, это предоставление более лучшего качества услуги, потому что здесь все автоматизировано, здесь автоматическое отключение, автоматическое переключение в случае отключения электроэнергии. Поэтому это новый прорыв, новый шаг в реконструкции харьковских тепловых сетей. Разом з тим, цьогоріч у ХТМ проведено і технічне переоснащення 5 насосних станцій, зокрема цієї, що знаходиться у Слобідському районі. Тут замінені насосні агрегати, модуль автоматизованої системи управління та запірна арматура. Здесь мы уже видим реконструкцию насосной отдельной, которая позволит быстро, автономно и причем там с определенными плавными регулировками обеспечить теплоносителям. И также за счет того, что автоматизирована полностью камера, у нас есть возможность дистанционно принимать решения оперативные и дистанционно управлять теплоносителем, что в свою очередь даст как минимум потерь в случае прорыва каких-то наших труб, так и в случае там разворота, либо необходимости резервирования, также мы сможем обеспечить это в кратчайшие сроки. Переоснащення торкнеться і 25 теплових магістральних камер системи централізованого теплозабезпечення Харкова. 6 зазнали усучаснення вже цьогоріч, як то ця вузлова, що є основною для встановлення гідравлічного режиму в центральній частині міста. Тут зібраний комплекс магістральних трубопроводів, що проходять над землею. Встановлені засувки, запобіжний клапан, система перемичок, спеціальні вентилі для випуску повітря та всі необхідні контрольно-вимірювальні прилади. Така модернізація і камер, і насосних станцій, зазначає виконуючий обов'язки мера Ігор Терехов, як ніколи на часі. Вы знаете, что мы в городе Харькове тарифы на отопление на горячую воду подниматься не будут на протяжении всего отопительного сезона. Поэтому огромное внимание мы уделяем сегодня энергоэффективности и практически во всех все котельные переоборудованы. Появилась современная техника, такие насосы, как мы сегодня здесь видим, это насосы, которые выпускает фирма Siemens. Они позволяют каждый экономить электроэнергии в месяц. Вдумайтесь, 1 000 000 гривен. Поэтому вот эти три насоса – это минус 3 миллиона потребления электроэнергии в месяц. Поэтому это стратегически важное предприятие. И сегодня я очень рад тому, что предприятие готово к зиме практически на 100%. Фахівці ХТМ працюють в цілодобовому режимі, аби виконати всі заплановані роботи і в строк запустити теплозабезпечення міста. Анжела Сушко, Віктор Наздрячов, Харківські звісті.
Депутати Харківської обласної ради внесли сьогодні зміни до бюджету та ухвалили ряд кадрових питань. Наші кореспонденти уважно вивчили всі деталі кошторису та готові розповісти всі цифри і напрямки. Сесія Харківської облради. На порядку денному понад 80 питань, зокрема, внесення змін до бюджету. Майже 600 тисяч гривень депутати спрямували на нову українську школу, понад 183 мільйони – на дороги місцевого значення. Ще майже 81 мільйон гривень направлять на будівництво мультифункціональних спортивних майданчиків у громадах області. В змінах до бюджету затверджено більше 17 мільйонів гривень на компенсацію житла для атошників наших, в тому числі 28 мільйонів гривень буде розподілено на громади з приводу придбання інсуліну. Це стосувалося і Чугуївської школи, яка в нас згоріла напередодні. Це стосувалося і винагород нашим олімпійцям, які отримали в нас олімпійські медалі. Питання стосувалося театрів, які завжди нас турбують, в тому числі. Тому сьогодні були всі такі ключові моменти, які важливі соціальні для області, сьогодні були прийняті. Театрали отримали 25 мільйонів гривень. На інвестиційні інфраструктурні проекти та об'єкти соціально-культурної сфери депутати виділили 160 мільйонів гривень. Ті ініціативи, ті програми, які є важливі для регіону і області, всі депутати розуміють, що їх необхідно приймати. Тому що люди їм будуть задавати питання, чому вони не голосують. Тому моя позиція, що ми всіх маємо слухати, об'єднуватися, всі фракції повинні працювати однаково, ефективно. Оксана Кононова, Олександр Іванов, Харківські звісті. Власників землі зобов'яжуть платити новий податок. Мінімальне зобов'язання в середньому становитиме майже 1500 гривень з гектару на рік. Кому скільки нарахують, а головне, коли розпочнуть діяти новації, розбирались наші кореспонденти. Мінімальне податкове зобов'язання платитимуть власники та орендарі земельних ділянок, які знаходяться за межами населених пунктів. І неважливо, ведеш господарську діяльність чи ні. Якщо людина сплачувала податки з обробки землі, то їх врахують. Проте, якщо сума мінімального зобов'язання буде меншою або відповідатиме сумі вищевказаних зборів, то додаткових доплат землекористувача фіскали не зажадають. Сенс новації – побороти нелегальну обробку ділянок, яка, за даними держорганів, зараз здійснюється приблизно на 20% усієї української землі сільгосппризначення. Як мінімум, введення мінімального податкового зобов'язання повинно додатково принести бюджетам 10 мільярдів гривень, а в ідеалі значно більше, якщо нове законодавство змусить легалізувати податкових ухильників. Мінімальний податок може вдарити і по окремим легальним підприємцям, кажуть експерти. Це станеться, якщо не змінити застарілу методику розрахунку нормативної грошової оцінки землі. Важливим є те, що у разі передачі землі в оренду мінімальне податкове зобов'язання сплачуватиме орендар, а не власник. Його розраховуватимуть за підсумками звітного року. Вперше податкове зобов'язання застосують в 2023 році за 2022 рік. Відповідно до формули розрахунку в 2022 і 2023 роках МПЗ буде відповідати 4% від нормативної оцінки землі, а в наступні роки – 5%. Якщо для конкретної ділянки нормативна грошова оцінка не проводилась, то для неї застосовується показник НГО по області. У різних регіонах країни цей показник різниця. Відповідно, різним буде і мінімальний рівень земельного податку. Однак в середньому перші 2 роки дії норми податкове зобов'язання складе 1120 гривень, а в наступні роки – 1400. ФІС та юрособи самостійно розраховуватимуть податок, вписуватимуть у декларацію разом із загальною сумою сплачених зборів. Пропонується послаблення для сільгоспвиробників ФОПів, які перебувають на 4-й групі єдиного податку. Це сімейні фермерські господарства, які не використовують найману працю і обробляють ділянки до 20 гектар. Вони сплачуватимуть зобов'язання у половинному розмірі від стандартного. Яна Біляєва, Євгенія Кутнова, Євген Клочко, Харківські звісті. Пенсіонерам в Україні перерахують виплати. Відбудеться двоетапне підвищення у липні та грудні 2022 року. Про це говориться у проєкті бюджету України на наступний рік. Підвищення мінімалки передбачається з 1934 до 2093 гривень. При цьому максимальна пенсійна виплата збільшиться на 1590 гривень до 20 930 гривень. Зазначимо, що мінімальна пенсія прикріплена до прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Зараз її розмір становить 1854 гривні. З 1 грудня 2021 року мінімальна пенсія з перерахунком становитиме 1935
34 гривні, з 1 липня 2022 року – 2027 гривень, а з 1 грудня 2022 року – 2093 гривні. Відповідно, після підвищення мінімалки зростуть розміри надбавок і доплат різним соціально незахищеним категоріям населення. Варто зазначити, що максимальну пенсію в Україні отримують судді. Їм, на відміну від простих українців, не нараховують пенсію за формулою. Їм виплачують відсоток від зарплати. З 1 жовтня майже мільйон українців отримає надбавки до пенсії. Йдеться про пенсіонерів у віці 75-80 років. Їм почнуть доплачувати по 400 гривень щомісяця. Верховна Рада схвалила закон про олігархів. Нардепи підтримали його у другому читанні та в цілому. Тож, хто тепер підпадає під це визначення та про всі новації документу, розкажуть наші кореспонденти. В Україні відсьогодні на законодавчому рівні закріпили визначення олігархів. Згідно із прийнятим документом, визначати їх буде Рада нацнебезпеки та оборони за зверненням Кабміну, СБУ, Нацбанку, члена РНБО чи Антимонопольного комітету. Вводитиме в дію рішення РНБО президент. Олігарх – особа, яка має значну економічну та політичну вагу в суспільному житті. Олігархами називатимуть осіб, які відповідають щонайменше трьом прописаним у законі критеріям. Зокрема, бере участь у політичному житті, має значний вплив на ЗМІ, є кінцевим бенефіціарним власником суб'єкта господарювання, який займає монопольне становище на ринку та протягом року поспіль підтримує або посилює таке становище. Підтверджена вартість активів особи та суб'єктів господарювання, бенефіціаром яких вона є, перевищує 2 мільярди 270 мільйонів гривень. РНБО також опікуватиметься реєстром олігархів. В ньому вказуватимуть дані олігарха, його активи та перелік політиків, до роботи яких він причетний. Якщо особа потрапила до реєстру, до неї застосовуватимуть обмеження. Буде заборонено здійснювати внески на підтримку політичних партій та брати участь у великій приватизації. Особи з реєстру повинні будуть подавати декларацію про доходи. Окрім того, у законі запроваджується поняття декларації про контакти. Їх хочуть зобов'язати подавати всіх держслужбовців, якщо вони контактували з олігархом чи його представником. Водночас не подавати таку декларацію можна буде, якщо зустріч із олігархом була на телебаченні, в судовому засіданні, на ініційованому заходах органами державної влади. Закон зобов'язує олігархів перед початком зустрічі із держслужбовцями повідомляти, що вони включені до реєстру. Для подачі декларації про контакти також є вимоги. Якщо особа не подасть таку декларацію, то її притягнуть до політичної або дисциплінарної відповідальності. Виключити особу із реєстру можливо, якщо у неї відсутні не менше двох ознак, передбачених для потрапляння в цей список. Закон набуває чинності з наступного дня після оприлюднення і запрацює через 6 місяців з дня набуття чинності. Дмитро Лоджанський, Євгенія Кутнова та Євген Клочко. Харківські «Ізвістія». Будівництво ангарів для технічного обслуговування літаків на території Харківського аеропорту. Це стало темою обговорення під час зустрічі виконуючого обов'язки міського голови Ігоря Терехова з представниками литовської компанії. Вони стануть інвесторами проєкту, що планується реалізувати у місті. Деталі зустрічі далі. Один з наймасштабніших інвестиційних проєктів Харкова за останні роки, старт якому надав керівник міста Ігор Терехов, створення бази з технічного обслуговування авіалайнерів класу Boeing 737, Airbus 320 в міжнародному аеропорті Харків буде реалізований найближчим часом. Зустріч виконуючого обов'язки мера з партнерами відбулася у конференц-залі аеропорту. І у нас, в принципі, плани такі, бажання побудувати 6 как называется, слотов или мест для обслуживания самолета на для обслуживания. И два вот эти места, где вы видите чуть поменьше, это на покраску самолета. Город Харьков исповедует философию открытости. Раз. Мы открыты полностью для инвесторов, мы открыты для таких инвесторов, как вы в том числе. Почему? Потому что мы хотим, чтобы в городе Харькове работали,
работали в комфортних условиях, создавались дополнительные рабочие места. Перемовини в цьому напрямку велись ще рік тому, та корективи внесла пандемія. Тож сьогодні за круглим столом обидві сторони дійшли згоди щодо реалізації проекту. Якщо раніше мова йшла про 1-2 ангари, то зараз обговорюється будівництво 8 місць для технічного обслуговування літаків на загальній площі близько 26 тисяч квадратних метрів. Обсяг інвестицій у цей проект з боку литовської компанії протягом 3 років планується на рівні 25 мільйонів євро. Для нас это очень важно с точки зрения привлечения инвестиций, с точки зрения создания рабочих мест, так как сегодня нас заверяют инвесторы, то мы получим порядка 1500 рабочих мест. Это хорошая заработная плата, потому что сегодня декларируют зарплату на уровне 30 тысяч гривен. И, конечно, с тенденцией к повышению, поэтому мы будем оказывать все возможное для того, чтобы инвесторы заходили в город Харьков, чтобы город Харьков стал самым открытым среди городов Украины, потому что сегодня конкуренция все-таки колоссальная среди городов, и я рад, что мы в этой конкурентной борьбе побеждаем. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Харківські Звісті. Ось такими на події був четвер. На цьому в мене вся інформація. Всім дякую за увагу, за те, що ви з нами. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі у наступних ефірах.